Наступна тема нашого з вами спілкування – елімінаційна терапія алергічного риніту. На зв'язку доктор медичних наук, доцент кафедри фтизіатрії з курсом клінічної імунології та алергології Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, член Європейського респіраторного товариства, Європейської академії клінічної імунології та алергології, Американського коледжу алергії, астми та імунології Артемій Євгенович Богомолов. Ми вас вітаємо, будь ласка, ефір ваш. Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий прийняти участь у такому цікавому форумі, такому телемості, і пропоную трошки переключитися з питань пульмонології до питань алергології, алергічного риніту. Отже, давайте поговоримо про елімінаційну терапію алергічного риніту і які рекомендації ми маємо давати нашим пацієнтам стосовно саме елімінаційної терапії. Отже, якщо ми говоримо про лікування алергічних захворювань в цілому, основними напрямками за рекомендаціями Всесвітньої охорони здоров'я є 4 напрямки. Це є освіта хворих, це є елімінаційна терапія, фармакотерапія і алерген-специфічна імунотерапія, якою в основному в світі і в Україні займаються саме лікарі-алергологи. Якщо ми говоримо конкретно про алергічний риніт, то ми можемо виділити елімінаційні заходи, зволожуючі і гігієнічні засоби, антигістамінні препарати, хромони, етичні глюкокортикостероїди, судинозвужувальні при западеності носу, звичайно, блокатори холінорецепторів при супутній ринореї, мукоактивні засоби у випадку, якщо слиз, назальний секрет є густим і м'язким, алерген-специфічну імунотерапію і, в певних випадках, хірургічні методи лікування у випадку наявності показів, які ви бачите перед собою на екрані. При цьому на всіх етапах лікування алергічного риніту є важливою саме елімінація алергенів. Ви бачите перед собою цитату або картинку з найважливішого, найсуттєвішого керівництва по лікуванню алергічного риніту в світі. Це АРІ, Allergic Rhinitis and its Impact on Asthma, тобто українською мовою алергічний риніт та його вплив на астму. І ви чудово бачите, що на всіх етапах лікування різних типів алергічного риніту і інтермітуючого персистуючого застосовується елімінація, елімінаційна терапія причинного алергену. Чому ця елімінаційна терапія є важливою? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що будь-яка алергічна реакція і алергічний риніт як такий, тригером цієї алергічної реакції є контакт з алергеном. Немає контакту з алергеном, немає реакції, немає симптомів. Є контакт з алергеном, є реакція, є симптоми. У випадку, якщо ми намагаємося зменшити контакт з алергеном, навіть без застосування супутньої фармакотерапії, симптоми нашого пацієнта будуть зменшуватися. Отже, без застосування елімінаційної терапії, навіть часткове вирішення проблеми респіраторної алергії не є можливим, оскільки тяжкість алергічного риніту і бронхіальної астми безпосередньо пов'язана з концентрацією алергенів в навколишньому середовищі. Звісно, ми маємо пам'ятати про імунну толерантність і про поріг реакції кожного окремо взятого пацієнта, тому що певні пацієнти реагують на невеличку концентрацію алергену в повітрі, інші пацієнти – на субпікові і пікові концентрації. Окрім того, при респіраторній алергії найбільше значення має нормалізація екології житла і виробничих приміщень, адже найбільшу кількість часу більшість наших пацієнтів знаходиться все ж таки вдома і на роботі. Яким чином обґрунтовується елімінаційна терапія? Ну, по-перше, обґрунтування використання в цьому контексті базується на наступному. Сенсибілізація до інгаляційних алергенів є основним чинником розвитку астми, риніту та атопічного дерматиту. Окрім того, вплив алергенів, до яких сенсибілізовані наші пацієнти, викликає, звичайно, загострення захворювання. А повне припинення впливу призводить до поліпшення симптомів. Наприклад, у хворих на полінос відсутність контакту з пилком пов'язана з швидким поліпшенням стану і зникненням симптомів. Через це більшість пацієнтів з полінозом поза періодом палкування відчувають себе абсолютно здоровими. Пацієнти, чутливі до алергенів кішок або собак, повідомляють лише про симптоми при контакті з вихованцем або ж при контакті з алергеном, який може нести, наприклад, одяг або волосся, або шкіра інших людей.
Спектр внутрішньожитлових алергенів є вкрай різноманітним. Ви бачите, що він включає в себе кліщі домашнього пилу, переважно роду дерматофагоїдес, цвільові, дрижеподібні гриби, шерсть, епідерміс, екскременти домашніх тварин, епідерміс волосся людини, перо, екскременти птахів, корм для рибок, частинки хітинової оболонки, екскременти різних комах, білок кімнатних і вуличних рослин, а також бактерії, віруси, продукти побутової хімії, косметики і інші речовини. Тобто та кількість алергенів, які можуть бути присутніми в приміщеннях, просто вражає. А отже, і сенсибілізація наших пацієнтів до цих алергенів також може відбуватися наявністю клінічних симптомів. Якщо ми будемо говорити про домашній пил, ми маємо розуміти, що він одночасно є сумішю різноманітних побутових алергенів, а також патогенних і умовно-патогенних мікроорганізмів, для яких вона служить ще й ефективним транспортним засобом. Якщо приміщення екологічно забруднене, власне, сформуються сприятливі умови для поширення різноманітних бактерій і вірусів, що викликають розвиток, в тому числі, інфекцій органів дихання. Пір'я домашніх птахів має виражену сенсибілізуючу активність. Використовується, в тому числі, для набивання подушок і перин. Повірте мені, ще в нас є такі пацієнти, які використовують подушки і перини з гусячого та іншого пір'я. Найбільшу антигенну активність мають пір'я осок. Сенсибілізація до пера папуг, голубів, курей, качок нерідко є причиною розвитку не лише бронхіальної астми, а й такого достатньо складного захворювання, як екзогенний алергічний альвеоліт. При цьому, за деякими даними, частота сенсибілізації до пір'яних алергенів у хворих на бронхіальну астму може складати аж до 60% випадків, що є вкрай значимим. Епіалергени птахів нерідко містять загальні компоненти з алергенами домашнього пилу, тому що це є тривале використання пера і це є, власне, поява в них мікрокліщів дерматофагоїдес тірамісінус і дерматофагоїдес фаріно. Отже, вони є взаємопов'язаними. Алергени домашніх тварин. Більшість алергенів домашніх тварин входять в групу епідермальних, до яких відноситься шерсть тварин, волосся, лупа людини, епідерміс, пух, перо тварин, птахів, лускатий покрив риб, земноводних і тому подібне. Це ціла група епідермальних алергенів. Якщо ми говоримо лише про алергени домашніх тварин, ми маємо розуміти, що вони можуть входити до складу домашнього пилу і мати власне значення в розвитку алергічних захворювань. Серед епідермальних алергенів найбільш часто причиною розвитку сенсибілізації є такі алергени, як шерсть кішки і собаки, лупа, шерсть кролика, морської свинки, миші, вівці, кози та інших домашніх тварин. Алергія до тарганів. Досить цікавий, власне, досить цікава тема, яка активно вивчається. Тим не менше, алергени таргонів входять до складу домашнього пилу і повітря приміщення. Як алергени виступають в слинах, фекалії і тканини тіла комах. При цьому алергени таргонів можуть грати роль як самостійних інгаляційних алергенів або входити до, знову ж таки, складу домашнього пилу. У патогенезі бронхіальної астми, алергічного раніту і кропив'янки вони грають не меншу роль, ніж алергени кліщів домашнього пилу. І навіть після зникнення таргонів їх алергени досить тривалий час залишаються в приміщеннях, власне викликаючи симптоматику у наших пацієнтів. Інші компоненти домашнього пилу можуть включати частинки кухонної кіттєви, компоненти тютюнового диму, будь-який аерозольний пил, особливо від засобів побутової хімії, дезодорантів і косметики, а також частинки руйнування лаку, яким вкривали паркет, борошняний пил і спори мікрогрибів у кухонних і ванних приміщеннях, паперовий пил, що є більш характерно для працівників бібліотеки і архівів, однак також характерно для тих осіб, які мають обширну бібліотеку в себе вдома. Ми маємо пам'ятати про так звану природну циркуляцію повітря. При цьому зміст хімічних і біологічних агентів в повітрі приміщень вищий в тому випадку, якщо в них відсутня, звичайно, природна циркуляція свіжого повітря. Провітрювання житлових і офісних приміщень з одного боку сприяє зниженню в них концентрації хімічних речовин, але з іншого боку, як зворотна сторона медалі, приміщення зовні проникає додаткова кількість алергенів, які містяться ззовні приміщення. При цьому цікавий факт, в погано провітрюваному приміщенні в одному літні повітря може бути до 300
тисяч частинок розміром 0,5 мікрон, з яких лише 75-80 повертаються в навколишнє середовище з видухом. Всі інші адсорбуються в основному на стезовій оболонці верхніх дихальних шляхів. У житлових і офісних приміщеннях системи вентиляції і кондиціонування, які проєктуються, які створюються, власне, при побудові цих приміщень, створюють ідеальні умови для різкого збільшення популяції патогенів, так як оптимальна вологість і температура сприяє швидшому їх розмноженню і зростанню. Окрім того, при вімкненні систем після тривалого простою значна кількість мікроорганізмів разом з пилом і повітрям потрапляє в приміщення і може, звичайно, стати причиною ураження мешканців житла і офісу інфекціями органів дихання. Крім того, ми маємо пам'ятати, що звичайні побутові кондиціонери також додатково сприяють, до речі, поширенню домашніх алергенів, домашнього пилу, наприклад, або інших алергенів, які знаходяться в приміщеннях, тому що природна циркуляція повітря порушується, і та циркуляція повітря, яка створюється за допомогою викидання в повітря житла холодного повітря з кондиціонера, знімає ті алергени, які знаходяться на поверхні, і циркуляція цих алергенів в повітрі відбувається набагато довше, аніж вона б відбувалася без вимкнення системи побутового кондиціонування. Традиційні заходи елімінації кліщових алергенів в приміщеннях – це те, що ми рекомендуємо нашим пацієнтам у вигляді, власне, зменшення впливу, зменшення контакту алергенів з, власне, органами дихання цих пацієнтів. По-перше, це чухли для матрасів та подушок, це прання постійної білизни в гарячому циклі щотижня, це усунення килимів, які все ще можуть знаходитися у певних наших пацієнтів на стінах, а у інших на підлогах, обробка килимів акаріцидами або ж дубильною кислотою, мінімізація м'яких меблів, зберігання предметів, що накопичують пил, в закритих шафах, використання вакуум-пилососів з кліпами, заміна штор на жалюзі або штори, які можуть митися, і усунення м'яких іграшок. Звичайно, не для всіх пацієнтів адекватне виконання цих заходів є можливим, особливо в випадку власне проживання в приватних будинках в сільській місцевості. Традиційні заходи елімінації епідермальних алергенів в приміщеннях. Ну, звичайно, перший пункт – це, звичайно, усунення тварин з дому. Знову ж таки, це викликає кожного разу, коли ми спілкуємося з нашими пацієнтами, ну, скажімо так, шквал іноді негативних емоцій, тому що домашній улюбленець та тварина, яка проживає з людьми в одному помешканні, завжди є, мабуть, членом сім'ї. Якщо це не є можливим, ми рекомендуємо хоча б тримати тварину подалі від вітальні та спальні, встановлювати фільтри HEPA на пилосос, миття домашніх тварин двічі на тиждень, зняття, знову ж таки, килимів, на яких може адсорбуватися і шерсть тварин, і пил, домашній пил, який може містити, знову ж таки, частинки епідермісу домашніх тварин, ретельне очищення м'яких меблів, знову ж таки, 1-2 рази на тиждень. При цьому більшість заходів з елімінації епідермальних алергенів в приміщеннях має виконувати не сам пацієнт, оскільки може відбуватися поява додаткових симптомів через підвищення концентрації при прибиранні. Заходи, які потенційно здатні контролювати чисельність грибів і бактерій. Підтримання оптимальної вологості повітря в приміщенні на рівні 30-50%. Зараз це, в принципі, є більш-менш досяжним, оскільки зволожувачі повітря є доступними, і вибір їх на ринку в нашій країні є достатньо широким. Ми маємо нагадувати про це нашим пацієнтам, особливо це стосується осінньо-зимового періоду, коли повітря є пересушеним, і більшість пацієнтів не відкривають власне вікна для того, щоб провітрювати приміщення. Контроль за допомогою гігрометра, використання обігрівачів, кондиціонерів, осушувачів повітря, якщо вологість є вищою, ніж 50%, вентиляторів, кліматичних установок для створення вологості повітря в районі 30-50%, знову ж таки. Регулярне здійснення контролю за вентиляцією повітря в приміщенні.
регулярне чищення і заміна фільтрів в кондиціонерах, використання зволожувачів повітря при рівні його вологості менше 30%. І крім того, ми маємо рекомендувати тримати вікна і двері закритими, наскільки це можливо для зменшення попадання спор грибів і бактерій в приміщення ззовні. Окрім того, ми маємо пам'ятати про те, що, наприклад, ті ж самі цвільові грибки, вони не завжди можуть бути видимі нашим пацієнтам. Ми маємо рекомендувати пацієнту у випадку грибкової сенсибілізації наявності симптомів знайти все ж таки джерело сенсибілізації, знайти ті власне місця в помешканні, де містяться цвільові гриби. Іноді ці місця можуть бути доволі таки сховані, наприклад, десь за шафами, під шпалерами, тому подібне. Таке іноді трапляється. Заклади потенційно здатні контролювати чисельність грибів і бактерій, окрім того, це є миття туалету та інших місць, де можуть розмножуватися ці мікроорганізми за допомогою фунгіцидних, бактерицидних препаратів, обстеження житлового приміщення килимів, шпалер, меблів, системи кондиціонування на предмет виявлення цвільових грибів, що є наразі можливим, якщо це потрібно, усунення будь-яких видихів води в приміщенні для зменшення високої вологості, ремонт приміщення при виявленні видимих колоній мікроміцетів, використання очищувачів повітря, особливо з HEPA-фільтрами, і обмеження кількості кімнатних квітів, оскільки ґрунт в горщиках, наприклад, це відбувається активно в ґрунті для орхідей, і самі рослини можуть містити субстрат для активного розмноження мікрогрибів. Яка ж ефективність тих заходів, які я вам назвав? Ну, ви бачите перед собою на екранах різноманітні заходи і різноманітні докази впливу на рівень алергенів в приміщеннях з рівнем доказовості за evidence-based medicine, тобто доказовою медициною. Отже, якщо ми говоримо про кліщів домашнього пилу, прибрати, мити в гарячій воді, заморожувати, м'які іграшки, рівень доказовості, немає рівня доказовості і доказ клінічної ефективності на рівні B, що є, в принципі, рекомендаційним. Прибрати ковдри, деякі рівні доказовості на вплив рівню алергену і клінічну активність на рівні А. Використовувати непроникні для кліщів чохли і подушки для ковдр, знову ж таки, деякі докази впливу на рівень алергену і рівень клінічної ефективності А для дорослих і Б для дітей. Прати постільну білизну, деякі рівні доказовості на власне вміст алергенів і клінічна ефективність також на рівні А. І використання акарицидних засобів. Слабкі докази впливу на рівень, але ж є доволі клінічно ефективні. Що стосується епідермальних алергенів тварин. Видалення тварини з будинку квартири, слабкий рівень доказовості на вміст і рівень B на власне клінічні симптоми у пацієнта. Всі інші, ви бачите, що видалення ковдр, використання вакуумних пилососів з HEPA-фільтрами, і використання очищувачів повітря з HEPA-фільтром або не мають власне доведеного впливу на зниження рівня алергенів в повітрі приміщення, або ж мають деякі всього лише заходи. І тримати тварину вдалині від спальні, мити тварину, знову ж таки слабкий вплив на кількість алергенів в повітрі. Декілька досліджень, які були проведені, глобальних досліджень, ви бачите, дослідження SPACE, Study of Prevention of Allergy in Children in Europe, тобто це дослідження профілактики алергії у дітей в Європі, де було власне включено майже 1500 осіб, дітей різного віку. Вони були розподілені на новонароджених, на дітей молодшого віку та шкільного віку, в залежності від віку цих дітей. І різноманітні заходи впливу. Накривання матраців і подушок ковдрами не впливало фактично на алергічну сенсибілізацію таких дітей. Інше дослідження – це є профілактика та вираженість астми та алергії до кліщів домашнього пилу. 810 осіб, знову ж таки, прибрання різноманітних матрасів, подушок з кліщами домашнього пилу. Якщо ми говоримо про це дослідження, це є
виміряння рівня загального імуноглобуліну І та специфічного імуноглобуліну І, і все рівно у пацієнтів виникало врешті-решт симптоми бронхіальної астми, кашлевої бронхіальної астми. Манчестерське дослідження, 620 осіб, пренатальне дослідження, різноманітні заходи впливу, які були включені. Це і різноманітні накидки на подушки і ковдри, це і пилососи з гепа-фільтром, і, власне, вологі прибирання декілька разів на тиждень, і застосування акарицидів. І, власне, в результаті у пацієнтів до досягнення однорічного віку спостерігалися у певних пацієнтів випадки візінгу. Потрібно розуміти, що в умовах ізоляції людей під час пандемії COVID-19, ви, напевне, чули, що, власне, зараз знову запропоновано всю Україну ввести до жовтої зони, і це буде обговорюватися на засіданні відповідної комісії на всеукраїнському рівні, а отже більшість осіб все-таки перебуває в карантинних умовах вдома і не відвідує вулицю. Є обмеження проблемним, є обмеження контактів з алергенами, тому що кількість часу, яку людина проводить вдома, значно зростає. Окрім того, для певних груп пацієнтів назальне зрошення є проблемним. Наприклад, діти через так званий назальний гідроудар, коли, власне, діти відчувають назальне зрошення як доволі неприємну ситуацію, як ті симптоми, які їх турбують. У зв'язку з цим, не відмовляючись безумовно повністю від традиційних методів, необхідно звернути увагу на альтернативні способи усунення алергенів. Є, власне, процедура назального зрошення, є презервування. Назальне зрошення – процедура, при якій носова порожнина омивається солоним розчином. Не цілком зрозуміло, яким чином діє солоний розчин, але вважається, що він розріджує слизь, що полегшує його евакуацію, а також видаляє алергени, що викликають роздратування з слизової оболонки носа. Назальні зрошення сольовим розчином можуть проводитися за допомогою різноманітних спреїв або впорскувань. Він може бути фізіологічним тієї ж концентрації, що й у людини 0,9%, або гіперхімічний, більш солоний, тобто більше, ніж 0,9%. Незважаючи на те, що зрошення вважається доволі безпечним, все рівно повідомляється про випадки носової кровотечі, роздратування слизової оболонки та дискомфорту в носі і в вухах. Друга процедура – це бризірування. Це є процедура доставки ліків в верхні дихальні шляхи за допомогою генерації частинок діаметром 5 мікрон, що сідають на слизовій оболонці носа, за допомогою пристрою Breezy Aerox. Це є процедура, що реалізується за рахунок дихання, найбільш фізіологічного способу, власне, доставки ліків в верхні дихальні шляхи, природний спосіб. Завдяки інноваційній процедурі лікарська речовина рівномірно розподіляється на слизовій оболонці, тим самим збільшуючи площу взаємодії і підвищуючи ефективність лікування. От таким чином розподіляються в дихальних шляхах часточки різного діаметру. Ви бачите, що більшість часточок, власне, діаметру 5 мікрон, вона розподіляється на слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів, що, власне, нам і потрібно у пацієнтів з алергічним ринком. Система Breezer – це готове рішення для повноцінного догляду за верхніми дихальними шляхами, яка складається з пристрою Breezer Aerox і двох засобів для бризерування. Є Breezer Barrier, Breezer 3. В залежності від потреб пацієнта це забезпечує профілактику або ж лікування, якщо ми говоримо про тріт, з англійського лікувати алергічних захворювань верхніх дихальних шляхів. Вона не має обмеження по віку, вона дозволена до застосування вагітним годуючим жінкам. Отаким чином виглядає, власне, сама система, і таким чином виглядають розчини для інгаляційного інтраназального введення, Breezer Barrier і Breezer 3, які, власне, відрізняються концентрацією 0,9% або ж нічний розчин. Це є пристрій Breezer Aerox, є пристроєм для проведення терапії респіраторних захворювань. Він є спеціалізованим, адже, власне, забезпечує саме генерацію частинок розміром приблизно 5 мікрон, що, власне, забезпечує в свою чергу основне осідання цих частинок на слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів. Він є доволі зручний, тому що працює в будь-якому положенні, навіть лежачи, він є універсальним,
тому що вміщує різні об'єми розчинів до 8 мл, достатньо портативним і компактним, через що пацієнт, власне, спокійно може покласти його в кишеньку сумочки або ж рюкзака, і відносно автономним, оскільки працює і від звичайних батареїв, і через USB-порт, якщо це є потрібно. Забезпечує профілактику симптомів алергічного риніту за рахунок очищення верхніх дихальних шляхів від алергенів, забезпечує гігієнічний догляд до споживачів, що знаходяться в приміщенні з сухим або ж забрудненим повітрям, і відповідно підвищує якість життя у пацієнтів, що змушені часто використовувати судинно-звужуючі краплі або ж медикаментозне лікування. Окрім того, він безпосередньо впливає, застосування бризирування безпосередньо впливає на так званий мукоцелярний кліренс. Нагадаю вам, що мукоцелярна система – це є система вію келихоподібних клітин миготливої епітелію і трубчато-ацинозних бронхіальних зарос під слизового шару. Це є неспецифічний механізм, що забезпечує власне місцевий захист слизової оболонки дихальних шляхів за допомогою руху кількою епітелію, що в свою чергу забезпечує виведення більшості тих всіх частинок, які власне потрапляють на слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, включаючи також і інфекційні. Я хочу нагадати, що лише комплексне лікування алергічного риніту може підвищити якість життя наших пацієнтів, і тому всі ті чотири основних компоненти, про які я говорив на початку моєї доповіді, а саме елімінаційна терапія, освіта пацієнтів, медикаментозне лікування і застосування алерген-специфічної імунотерапії, здатні власне ефективно лікувати нашого пацієнта. Тому що кожен з них сам по собі може мати зменшену клінічну ефективність. Ну і в кінці моєї доповіді я хочу закінчити давньою такою латинським прислів'ям, це premonitus premonitus, що в перекладі з української на українську означає попереджений, значить озброєний. Ми з вами маємо бути як лікарі, звичайно, попереджені про різні методи і доставки, і лікування власне наших пацієнтів. І відповідно маємо приділяти увагу освіті наших пацієнтів для того, щоб озброювати шляхом попередження, окрім того, і їх для того, щоб наше з вами призначене лікування було доволі ефективним. Бажаю вам берегти себе. І якщо у вас виникли якісь запитання, з задоволенням готовий на них відповісти. Дякую. Пане Артемію, запитання, звичайно, є. Зараз буду озвучувати, трошки їх згрупую. От глядачі просять ще раз пояснити, чим процедура брізирування відрізняється від звичайних інгаляцій і чи можна використовувати на постійній основі систему брізер. Дякую. Достатньо цікаве запитання. В принципі, процедура відрізняється від звичайних інгаляцій доволі простими речами. Якщо ми говоримо про інгаляцію за допомогою власне просто спреїв, без різниці, який той спрей є, ми розуміємо, що там немає генерації частинок однакового діаметру, що дозволяє власне потрапити ті субстанції, яка міститься в інгаляторі, в різні відділи дихальних шляхів. Якщо ми застосовуємо інгаляцію за допомогою небулайзера, ми знаємо, що основний принцип роботи небулайзера – це власне генерація частинок певного діаметру для того, щоб впливати на саме ті відділи дихальних шляхів, це в основному середні, нижні дихальні шляхи, які власне нам потрібні. Брізірування, воно забезпечує генерацію частинок діаметром близько 5 мікрон, що в свою чергу дозволяє цим частинкам при звичайній інгаляції за допомогою брізера потрапляти лише в верхні дихальні шляхи, тобто туди, куди нам потрібно, власне, при профілактиці алергічних захворювань, тобто елімінаційна терапія, або ж, наприклад, у лор-практиці для лікування їдані хронічних тонзилітів і інших захворювань лор-органів. Тобто в такому випадку частинки не потрапляють середні і нижні відділи дихальних шляхів, що в даному випадку для нас є адекватним і важливим. Що стосується використання на постійній основі, я не бачу ніяких абсолютно протипоказів і проблем для використання подібних пристроїв доставки на постійній основі нашими пацієнтами в умовах
там звичайної життєдіяльності, зокрема пацієнтами з алергічним бронхітом. Дякую. До речі, стосовно протипоказів, наступне запитання: чи є протипокази до процедури брізерування? Наразі на даний момент протипоказів до процедури немає. Тобто дозволена процедура і дітям, і дорослим, і пацієнтам похилого віку, і пацієнтам годуючим, там, вагітним і тому подібне. Ну, процедура, в принципі, є фізіологічною і не забезпечує будь-яких негативних впливів на організм нашого пацієнта. Артемій Євгенович, щиро вам дякую. Дуже цікаво було послухати. До нових зустрічей в наших ефірах.